Дивіться у фактах. Без світла та води терористи здійснили найпотужніший обстріл Донецька. Не припиняють атаки на наші позиції біля Бахмутки. Щоб солдати змогли проголосувати, сьогодні парламент збереться на останнє позачергове засідання, аби змінити виборчий закон. Ще одна мистецька перемога. Стрічка «Плем'я» здобула приз на лондонському фестивалі як найсильніший режисерський дебют. Моє вітання, з вами «Факти». На СІТВ починається інформаційний ранок понеділка. Ситуація навколо 32-го блокпоста біля населеного пункту Сміли залишається складною. Вночі терористи знову його обстріляли. За інформацією з військових джерел, нашим бійцям вдалося прорвати блокаду. Натомість в РНБО заперечують сам факт оточення. Кажуть, із блокпостом є постійне сполучення. Учора весь день тривав бій. Напередодні знищено танк супротивника та велику кількість бойовиків. Втрат серед українських військових за останню добу немає. На блокпост доставлено воду, харчі та боєприпаси. Нині знешкоджують диверсійно-розвідувальні групи терористів у прилеглих населених пунктах. Непідконтрольні збройні формування ведуть вогонь по нашим позиціям. Використовують при цьому міномети та реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». У відповідь підрозділи вогневої підтримки сил АТО наносять точечні вогневі удари по вогневих позиціях бойовиків. Особовий склад, що несе службу на блокпосту, отримав боєприпаси, зброї, продукти харчування та питну воду. Терористи постійно порушують перемир'я. За добу бойовики 65 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Градами обстріляли тоненький з мінометів Дебальцеве, Нікішине, Авдіївку, Рідкодуб, Ольховатку. Під Маріуполем вчора було спокійно. Терористи не припиняють обстрілювати Донецьк. Протягом вчорашнього дня вибухи лунали в усіх районах міста. Серця в них немає. На Вінниччині виявили одне з кримінальних угруповань, що наживалося на горі родин, чоловіки яких зникли в зоні АТО. Брали десятки тисяч гривень, обіцяли знайти воїнів, але нічого навіть і не думали робити. Так трапилося з матір'ю Олександра. Їй пообіцяли визволити зниклого сина. Але серце підказало, що її дурять. Допомогти жінці взялася місцева самооборона і вже за лічені дні упіймали одного з банди шахраїв. Ним виявився 35-річний луганчанин. Його щойно відпустили після відбування покарання. Він же повідомив про свого спільника. Живий чи мертвий? Другий місяць поспіль рідні нічого не знають про долю колишнього міліціонера Олександра з села Сутиски на Вінниччині. В зону АТО він поїхав ще в серпні, не сказавши про це нікому. Востаннє телефонував на початку вересня, а через кілька днів батькам подзвонили і сказали, що їхній син загинув. Та виявилось, замість Сашка у труні лежала інша людина. У мами з'явилася надія. І дійсно, їй одразу подзвонили невідомі. Запевнили, Сашко в полоні. За 80 тисяч гривень готові повернути вінничанина додому. Батьки через годину відправили на їхню картку перші 20 тисяч гривень. І вони почали нас шантажувати кожен день, що то так, то сяк, щоб цих 30 тисяч скинути. Але говорити так, як ми хотіли сину, вони не давали нам. І на які не йшли, тільки гроші, гроші, гроші. Невідомі шантажували батьків протягом місяця. Погрожували фізичною розправою над Олександром. Мати розповідає, тривало б це все ще довше, якби вона не поставила зловмисникам одне єдине питання. Ви мені тільки скажіть, які в нього очі? І вийшла велика-велика пауза. Він мовчить довго. А потім, а я йому що, в очі заглядав. Допомогти родині взялася місцева самооборона. За кілька днів натрапили на одного з шахраїв. Ним виявився житель Луганщини, який перебрався на Вінниччину, втерся в довіру до дружини зниклого Олександра. Зрозумівши, що може заробити на чужому горі, почав реалізовувати підступний план. Неподалік її дому його й затримали. Саме коли намагався отримати черговий гонорар за псевдодопомогу. Згодом правоохоронці з'ясували, зловмисник майже 10 років відсидів за ґратами за збут наркотиків. В нього телефон взяли, і той номер, з яким зв'язувався з нами, навели, і в нього в телефоні висвітився. Ну, іменно той чоловік, який говорив з рідними, які гроші треба було повністю. Тобто пряме, тут пряміше доказательство. Тим часом зловмисник виправдовується. Каже, дружина зниклого Олександра попросила його допомогти знайти чоловіка. Він звів її з потрібними людьми. Так і став причетним до вимагання грошей. Через день мені подзвонили, сказали, що все, ми обо всьому договорились, все нормально там. Ми ведемо самі там переговори між собою. Це тобі 3 тисячі. Долю шахрая вирішить суд. З'ясувалося, що перебуваючи на Вінниччині, він встиг скоїти ще один злочин. Наразі слідчим підрозділом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань
два кримінальних провадження. Одне за частиною 2 статті 189, це вимагання. За такий злочин передбачено покарання від 3 до 7 років ув'язнення. А також цього чоловіка перевіряють на причетність до скоєння ще одного злочину – це шахрайство телефонне. Рідні зниклого Олександра не вірять, що він загинув. Просять усіх небайдужих допомогти розшукати його. Аріна Кантоністова, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV. Сьогодні Верховна Рада України збирається на позачергове засідання. Останнє у цьому скликанні відповідне розпорядження 16 жовтня підписав голова парламенту Олександр Турчинов. Зокрема, депутати планують внести зміни до закону про вибори народних депутатів. Це дозволить бійцям АТО проголосувати на виборах. Адже солдати не мають при собі паспортів, і ЦВК просить Верховну Раду дозволити їм голосувати за військовими квитками. Розглянути ці питання 14 жовтня парламент не зміг через сутички під стінами Верховної Ради. Сьогодні ми повинні забезпечити право вибору тих патріотів, які зі зброєю в руках захищають нашу державу та її територіальну цілісність, військових бійців добровольчих батальйонів та Нацгвардії. І ми, депутати Верховної Ради, повинні забезпечити їхні базові конституційні права брати участь у виборах. Шведи не припиняють пошуки підводного човна у своїх територіальних водах. Сказати зараз точно, що він російський, ніхто не береться. Сама ж Москва навіть від таких припущень відхрещується. Головні міжнародні теми – далі у фактах. Доброго ранку, ви дивитесь «Міжнародний огляд». Шведські збройні сили продовжують розпочати у п'ятницю пошукову операцію у власних територіальних водах біля архіпелагу Стокгольма. Нагадаю, з'явилися повідомлення про перебування там російського підводного човна. Один із російських опозиціонерів, посилаючись на власні джерела в штабі Північного флоту, повідомив, що може йтися про аварію підводного човна Дмитрій Донской з ядерними боєголовками на борту. А західні військові експерти припускають, що насправді у води держави, яка зараз чи не найбільше симпатизує Україні, міг увійти над малий підводний човен з російськими диверсантами. Міністерство оборони РФ традиційно від усього відхрещується і каже, ніяких нештатних і тим більше аварійних ситуацій з російськими військовими кораблями не було і немає. Шведське командування підтвердило можливість іноземної військової підводної діяльності. Однак утримується від офіційних заяв про причетність росіян, доки не завершить операцію, отримавши переконливі докази. Не коментуватиму спостережень у деталях, але шведські збройні сили вважають, йдеться про іноземну державу. Це може бути підводний човен або менша субмарина. Може бути дайвер, який використовує засіб, подібний до підводного мопеда, або група дайверів. Та вони не мають дозволу перебувати на нашій території, тож точно йдеться про іноземну підводну активність. Далі дізнаємось, що сьогодні пише міжнародна преса. Українці раптом зрозуміли – Москва – ворог, аналізує видання The New York Times. Для багатьох Росія була близькою через друзів, родичів або походження. Рішення президента Путіна про анексію Криму та фактичне вторгнення на схід України стало шоком. Надто для тих, кому ледь за 40 і кому свого часу Росія і Москва здавалися щонайменше перспективним майданчиком для професійного зростання. Останні місяці кардинально змінили суспільну свідомість. Розмовляти українською модно, носити національну символіку також. Бути українцям престижно. Оскільки 23 роки тому незалежність далася українцям доволі легко, саме зараз час визначатись із власною самоідентифікацією і чітко ділити на своє та чуже, підсумовує видання. Придністров'я в Молдові, Південна Осетія та Абхазія в Грузії. А тепер Донбас в Україні. Москва створює конфлікти у всіх країнах, які вважає зоною свого впливу. А західна дипломатія, здається, зайшла у глухий кут, пише видання Deutsche Welle. Переговори в Мілані довели. Путін почувається сильним. Він дозволяє собі запізнюватися на зустрічі з Меркель, потім показово гуляє з давнім другом Берлусконі і вже традиційно погрожує перебоями з газопостачанням. Можливість діалогу практично нульова. І єдине, що може зробити Європа, в жодному разі не відступати від власних санкцій, прогнозує видання. Інвестори колишнього російського нафтового концерну «ЮКОС» не дозволять Росії себе ігнорувати. Вони домагатимуться, щоб Російська Федерація виконала рішення Гаагського суду, який зобов'язав її виплатити 50 мільярдів доларів за націоналізацію компанії, а також оплатити витрати судового процесу в розмірі 65 мільйонів доларів. Колишні власники «ЮКОСа» подадуть необхідні документи в суди Німеччини, Великобританії, Нідерландів, Франції та Сполучених Штатів.
Нагадаю, в липні Гаазький суд визнав, що Росія порушила енергетичну хартію у справі ЮКОСа і фактично експропріювала нафтокомпанію. Росія може до середини листопада оскаржити рішення Гаазького суду. Експерти кажуть, що успіх такої апеляції малоймовірний. Втім, Кремль у відповідь на дії колишніх акціонерів ЮКОСа може почати нову справу ЮКОСа. Крім того, Держдума готує закон, який дозволить владі націоналізувати майно іноземних держав у Росії, щоб покрити збитки, завдані російським компаніям і фізичним особам в цих країнах. Наразі це вся інформація міжнародного блоку. З вами була Катерина Тарута. Далі ще більше новин. Фільм українського режисера Мирослава Слабошпицького «Плем'я» здобув нагороду на лондонському кінофестивалі, що завершився минулої ночі. Українська стрічка перемогла у номінації найоригінальніших і найсильніших режисерських дебютів, за що отримала приз під назвою «Сазерленд Трофі». Нагадаю, це вже не перший кінофестиваль, де відзначили українську картину. На її рахунку нині 14 міжнародних призів. Робота Мирослава Слабошпицького також увійшла до п'ятірки фіналістів, які претендують на премію Європейської кіноакадемії за найкращий дебют. Церемонія вручення цієї нагороди відбудеться 13 грудня. Орися. Ну і про спортивні здобутки розкаже Андрій Ковальський. Доброго ранку, Петро. Футбол і не лише. Цього вікенду було багато спортивних подій. А Дніпро утримався на горі турнірної таблиці Чемпіонату України з футболу у прем'єр-лізі. В останньому матчі 9-го туру команда Мирона Маркевича вдома таки взяла 3 очки в поєдинку проти одеського Чорноморця. І це при тому, що моряки першими забили. Уже на 20-й хвилині влучив Бубко, але ще до перерви Калініч зрівняв цифри на табло. Після перерви той таки Калініч встановив остаточний рахунок 2-1. Ще в одному матчі Карпати на останній хвилині видряпали перемогу Вільячівця. Динамо і Шахтар свої поєдинки проти аутсайдерів виграли, тому на горі турнірки суттєвих змін немає. Гірники ще в п'ятницю розчавили Волинь 6-2, а динамівці в суботу Говерло 4-0. Дніпро, Динамо і Шахтар формують першу трійку. Аж на 7-е місце скотився Металіст, який в цьому турі зіграв нічию 2-2 з Ворсклою. Запорізький «Мотор» зазнав прикрої поразки в найпрестижнішому гандбольному турнірі Європи – Лізі чемпіонів. У другому домашньому матчі українці поступилися данському «Ольборгу». Причому початок зустрічі був повністю за українцями. Команда Сергія Бебешка вирвалася вперед 6-0, але втримати переможний темп не зуміла. Данці пристосувалися до гри, а запорізьці навпаки почали помилятися у простих ситуаціях. На перерву суперники пішли за рівного рахунку 13-13, а після відпочинку «Ольборг» почав тиснути. Лідер у матчі змінювався кілька разів. Але ключовими для нас стали 4 поспільні реалізовані виходи на вороти суперника. Не врятували «Мотор» навіть 9 точних кидків Онуфрієнка. У підсумку 25-28. Четверта поспіль поразка «Мотора». Вже четверта гра. Команда сражається, команда б'ється, але, к сожалению, уступаємо мінімально. Вот. Я думаю, що этот груз он висить над всіми, поэтому тяжело объяснить слабую реализацию, которая у нас сегодня была во втором тайме. Наши вратари сегодня очень плохо отстояли. 22% у Штохля, я считаю, это вообще недопустимо в Лиге чемпионов. Івано-Франківськ готовий до Кубка Європи зі спортивної ходьби. Напередодні там фінішував 18-й міжнародний кубок вечірній Івано-Франківськ та чемпіонат України зі спортивної ходьби на 50 кілометрів. Змагання стали своєрідною репетицією до Кубка Європи, який пройде в Івано-Франківську у травні наступного року. А цього вікенду до міста приїхали майже 200 спортсменів із 16 областей України, а також Чехії та Молдови. А найстарший учасник змагань, 76-річний молдованин Олег Хащевський, посів на дистанції 3 кілометри третє місце. Переможцем тут став Петро Гарник. А чемпіоном України на дистанції 50 кілометрів з рекордом траси став киянин Сергій Будза. Він пройшов її за 3 години 48 хвилин та 50 секунд. У змаганнях жінок-ветеранів на дистанції 3 кілометри чемпіонка відтепер Тетяна Кривохижа із Сум. Бігає вона задля того, щоб інші наслідували її приклад. Я, знаєте, говорять, яке ти місце зайняв, а треба відповідати своє. Нічиє, не перше, не друге, я зайняла своє місце, яке в даний момент я відповідаю. Хто-то має пропагувати, а потім будуть другі інші підтягнуться. Програма змагань так складена, що вона дуже подібна до того, як буде відбуватися під час Кубка Європи. Тобто завершився вид і впродовж 15 хвилин по завершенню виду відразу індивідуальне нагородження, а потім і командне. А так коротенько про спорт на цю мить в мене все. Наступні факти дивіться о 8:45 і читайте нас на сайті Факти.ICTV.UA. Доброго дня.